Найнебезпечніші продукти для малечі. В яких випадках лікарі радять не спускати очей з дитини, яка їсть? Що може стати поперек горла малечі? У чорному списку льодяники, горіхи і насіння. Це найнебезпечніші продукти для дітей. Минулого тижня малюк 3 дні провів у комі після того, як подавився льодяником. Медики закликають батьків бути обачними і не спускати очей, поки дитина їсть. Коли варто починати давати дітям цукерки і що робити, коли їжа застрягла, знає Алла Хоцінівська. Привіт. Це Максим. Тепер він плаче на повні груди. До лікарні хлопець потрапив ледь дихаючи. Всьому винен горох. Старша сестра розсипала бобові. Мама кинулась до хлопця, але той вже встиг покласти горошину до рота. Я була рядышком, та долі секунди тіплий голос став. Тобто він почав дихати небольшим свистом. Жінка не стала зволікати, викликала швидку. В лікарні зрозуміли, горошина застрягла в бронхах і перекрила доступ кисню до однієї з легень. Лише з 3-го разу її зуміли дістати. І такі випадки не поодинокі. Я задихнув. Ти задихнувся, да? Да. Це 3-річний Вітя. Хлопець прийшов до тями після 3 днів у комі. За крок від смерті він опинився через льодяник, який випадково проковтнув. Цукерка застрягла у горлі і перекрила доступ повітря. Лише швидкі та скоординовані дії батьків допомогли врятувати дитину. Смогу розказати, він задихнувся. Він живий цілий цілий день. Я знаю, але ж ти живий. Але ж ти живий. В телефоні хірурга ціла колекція того, що довелося витягати з дихальних шляхів малечі. Кость, яка стояла в дихальних путях у дитини 1-2 роки. А це колпачок – це найстрашна штука. Чим малюк може вдавитись? З педіатром Юлією у супермаркеті шукаємо небезпечні продукти. Цукерки, льодяники, горіхи, родзинки, цукати, насіння. Тверде, дрібне і те, що не можна розжувати. Усе це лікар взагалі не рекомендує давати дітям до 2,5 років. Якщо вона може таке, знаєте, стейкове м'ясо пережувати, проковтнути, і це систематично, вже можемо взяти тверді продукти, такі як горіхи, тверді цукерки, але ще поки що не карамельки. Льодяники – це одна з найголовніших бід. Батькам варто переконати, що дитина розуміє, ковтати їх не можна. До 4 років Юлія радить не спускати очей, поки малеча щось жує. Якщо дитина таки вдавилась, головне – опанувати хвилювання і діяти. Малюк посинів, не плаче – це означає, дихальні шляхи повністю перекриті. У вас є лише 30 секунд. Далі він знепритомніє. Не можна робити з дітьми отак, от як всі роблять. Так, скажімо, зробив батько Віті. Проте інструктор Ярослав так діяти не радить. Як варто робити, вчить мене на манекені. Малюку треба притримувати голову. Щоб нижче дивилася голова, чим попа. Так. І поїхали. 5 ударів. Да. Вздовж. Але справа, потім зліва. Ага. Справа, зліва. Справа, зліва. 3, 4, 5. І зразу зупиняємося, беремо за голову, перевертаємо. Так, щоб знов дихальні шляхи дивилися вниз. 5 натискань. Ой. Ми вчимося біля дитячого майданчика, але нашим імпровізованим тренінгом зацікавилась лише одна із мам. Якщо дитина більш маленька, це все проводиться в себе на руці. Ну, ми сподіваємося, що в нас такого не трапиться. А от Ганна залюбки повчилась, тепер вона знає, треба бути готовим до всього. Алла Хоцінівська, Андрій Марченко, Вадим Литвин, ТСН.